Вітаю глядачів. Сьогодні зробимо такий коротенький огляд. Мене попросили зняти відео, так скажемо, відео на замовлення на ось цю модельку ГАЗ-2705 АСМ МЧС. Газелька. Це спеціальна машина в Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії. У нас таких моделей не було, я їх ніколи не бачив. Я в Росію не їздив ніколи. Ось, і така моделька у нас буде на огляді. Вона тільки цікава тим, що для колекції, для різновиду газелюк. Ось така машинка. В акопланті з нею йшов журнал. Ось можна подивитися. Тут різні фотографії машин з цього міністерства. Навіть були Land Rover, можливо, і зараз є. Ось різні версії. Багато цікавих фотографій. Ось ця модель випускалася приблизно в 2010-х роках. Ось. Там плюс-мінус один рік. Точно вам не скажу. Ось такий журнальчик. А зараз давайте оглянемо саму модельку. Ось така досить цікава газелька. Вона вже вийшла, напевно, роки два назад. Ось то точно не скажу вам. Ну що, в неї фари окремою деталькою, вгорі прожектори два і дзеркала. Ну, вони такі прості, білі, навіть не профарбована імітація дзеркала. Така простенька моделька. Ось такий тут бампер захисний спереду, такий захист. Як на мій погляд, трохи такий грубуватий. Ось тут є така полоска йде. Досить в той час випускали такі досить неакуратні машинки. Така профарбовка досить неакуратна. Бачу, тут такі плями є. Ось тут спереду є така пляма. Ну, але вона дуже незамітна. І такі досить багато було таких бракованих машинок, так скажемо. Ось тут пляма якась така є. Неакуратно робили. Ззаду стопи окремі. І тут драбинка нагору. І нагорі також є два прожектори. Маячок сигнальний і спереду. Такий маячок великий. Також тут драбина на багажнику вгорі. Ось така досить простенька моделька. Ну, але для колекції піде, хто збирає там газельки для різновиду. В мене є 14 газелей. Всі різних модифікацій, і швидкі допомоги, і ось ця рятувальна, автобуси, вантажні. Вони різні модифікації є. Ось. Знизу така також досить простенька, пророблений. Ось. Імітація двигуна, задній міст. Газовидна система. Ось такого. Є написи де Агостіні ГАЗ-2705 Газель. Масштаб 1 до 43. Зроблено в Китаї.
Ось така моделька. І в кожного свої смаки. Одним вона подобається, іншим ні. Але я для колекції собі взяв. І стоїть на полишці. Давайте її глянемо ближче. Сьогодні у нас на огляді була газелька ГАЗ-2705 Міністерство надзвичайних ситуацій. Дякую за увагу, до зустрічі.